підготовка до стартап-фесту, які проекти подали на розгляд та чим дивуватимуть цього року учасники заходу, як сьогодні працюють СНАПи та які додаткові послуги запровадили, про це та багато іншого сьогодні у випуску. З вами Дар'я Назарова і тележурнал «Діло». Вітаю! Наприкінці грудня у Запоріжжі відбудеться вже третій стартап-фест. Через пандемію коронавірусу цього разу він пройде у форматі онлайн. Учасники вже надіслали свої пропозиції на конкурс. Нині на розгляд журі надійшло більше 40 заявок з різних міст України. Від Запоріжжя до Харкова, Києва і Одеси. Поки відібрали 19 проєктів, як зараз триває підготовка до самого заходу. Далі. Запорізька торгово-промислова палата. Тут зібрались організатори та переможці минулих років на першу прес-конференцію. Обговорили підготовку до заходу, а також початок серії підготовчих тематичних тренінгів для фіналістів конкурсу стартапів. Ми почали вже проводити такі менторські сесії або тренінги, які дозволять довести, покращити проекти, покращити презентації, більше обрахувати фінансову складову для того, щоб презентувати широкій аудиторії. Перш за все і конкурсній комісії, і найголовніше, я сподіваюся, і потенційним спонсорам, інвесторам цих проєктів. Одна з цих менторських сесій пройшла сьогодні, вона стосувалася фінансових аспектів розвитку із стартапів, і ще заплановано дві – бізнес-моделювання і успішна презентація. Ми не залишаємо цей проєкт, не залишаємось осторонь. Міська влада постійно підтримує такі ініціативи, бо саме стартапи навіть в умовах розвитку нашої економіки є, мабуть, основною складовою для її розвитку. І це наші потенційні бізнесмени в майбутньому. Переможцем у попередньому конкурсному році в категорії «Інноваційні стартапи» став житель Енергодара Денис Купий. Він представив ідею зі створення деталей для автомототехніки за допомогою лиття. Чоловік каже, нині лише масштабує свій проект та займається виготовленням деталей на сучасні мотоцикли. Продукція експортується по всьому світу. Виливаємо, робимо запчастини. Починали на радянські мотоцикли, ті, що з візочком. Я зрозумів, що ті мотоцикли вже йдуть в історію, треба переходити на більш сучасні. На ринок, на захід, експортувати продукцію треба. Відібрані проекти цьогорічних учасників стосуються комерційного та соціального спрямування. Є ідеї у сфері туризму, IT-технологій, а також освітні, екологічні та оздоровчі ініціативи. Цього року переможці будуть визначатися за трьома категоріями – інноваційні, соціальні стартапи і вперше переможців визначатимуть серед учасників школярів. Загальний призовий фонд становитиме 50 тисяч гривень. Найбільш вдалі проекти отримають право участі в міжнародних виставках в Козак-палаці протягом наступного року. Як правильно розпочати стартап і не наробити при цьому помилок? З чого слід починати прописувати свій проєкт та на що звернути увагу? Про це у Запорізькій торгово-промисловій палаті говорили під час серії підготовчих тематичних тренінгів для фіналістів конкурсу стартапів. Експерти допомагали у вивченні фінансових аспектів, бізнес-моделюванні та мистецтві презентації проєкту. Для учасників стартап-фесту протягом 2 тижнів проводили тематичні тренінги. Першим був семінар стосовно фінансової грамотності. Далі вчили правильно презентувати свої ідеї та проекти. Таке навчання необхідне стартаперам, адже завдяки цьому вони дізнаються про всі тонкощі ведення бізнесу та набувають тих навичок, яких не отримають самостійно. Наразі з цими початківцями проводяться тренінги, семінари для запровадження у них навичок по веденню бізнесу. Обов'язково це будуть курси з ораторського мистецтва, бо необхідно вміти презентувати саме свої проекти, свої напрацювання, свою ідею, яка потім вже переросте у бізнес. Другий тренінг був присвячений вмінню правильно презентувати свій проект, донести ідею до аудиторії та зацікавити потенційного інвестора. Сьогодні я спілкуюсь зі стартаперами, і мені здається, найголовніше в цьому, аби вас почули. Якою крутою, приголомшливою не здавалась ваша ідея, якщо у вас каша, то люди слухати вас не будуть. Тому сьогодні дикція, артикуляція, опрацювання емоцій, акторська майстерність. Щоб ми собі не думали про мову, але закохуються не в ідеї, а спочатку в людину. Ілона Наникіна – тренерка з ораторської майстерності. Жінка проводить як індивідуальні, так і групові заняття. Для стартаперів пояснила, з чого слід починати презентацію власної ідеї. Через пандемію коронавірусу сам тренінг відбувся в режимі онлайн.
Сначала пред'явіть людям вміняємість. Спочатку продемонструйте людям осудність, розум, гарну артикуляцію, дикцію, голос, і вже потім вони візьмуть вашу ідею на розгляд. Якщо гарну ідею озвучує неосудна людина, яка не володіє мисленням, людина, яка безглуздо розмовляє, то я би свої гроші такій людині не довірила. І мені здається, що це загальна та закономірна тенденція логічна. Стартап-фест відбудеться вже 21-22 грудня. Загальний призовий фонд складатиме 50 тисяч гривень. Найбільш вдалі проекти отримають право участі в міжнародних виставках «Козак Палаці» протягом наступного року. У Запоріжжі продовжують демонтувати незаконно встановлені МАФи, які не мають відповідних дозвільних документів. Цього разу ліквідували споруду у Вознесенівському районі. Детальніше – прямо зараз. Незаконний МАФ на Патріотичній 80 розташований саме напроти пішохідного переходу. Споруда працювала з 90-х років до 2016-го, поки не ухвалили рішення щодо коду міста. Після цього власник кіоску вирішив не подовжувати дозвільні документи, а згодом взагалі його закрив. Ця споруда стоїть вже дуже давно, у неї були дозвільні документи раніше. На жаль, він їх не зміг продовжити, тому він хотів сам демонтувати. Ми звертались до цього суб'єкта, він обіцяв нам демонтувати. На жаль, вже пройшло більше місяця, тому ми приїхали сюди демонтувати її примусово. Аби демонтувати споруду, на місце виїхали і підрядники. Після цього його відвезли на штрафмайданчик до «Запоріжжяелектротрансу». Нині там знаходиться понад сотня таких об'єктів, що не мають відповідних документів для роботи. Забрати своє майно власник може, сплативши згідно зі всіма санкціями. І купави, і металічні конструкції. І купави, і металеві конструкції, і усе, що незаконно встановлено. По чому є рішення виконкому і рішення сесії на зніс. Все знаходиться там. Виділили близько 600 тисяч гривень. Демонтаж одного такого МАФу – 10-15 тисяч гривень. Для того, аби забрати майно, йому необхідно сплатити за виконану роботу. Зберігання на територію комунального підприємства цього об'єкта, і після цього може забирати. Загалом тільки у Вознесенівському районі демонтували 70 подібних МАФів. На черзі ще зо 30. Усі вони впродовж 5 років будуть зберігатись на штрафмайданчику. Якщо ж власник так і не з'явиться, споруди здадуть як металобрухт. Зареєструвати народження дитини, отримати низку послуг у сфері архітектури та містобудування. З такими питаннями ми звично звертаємося до центрів адмінпослуг. З 2016 року у Запоріжжі розпочав роботу перший ЦНАП. Нині філії представлені у кожному районі міста, а кількість послуг зросла з 50 до 183. Як сьогодні працюють запорізькі ЦНАПи та які додаткові послуги вони запровадили – далі у сюжеті. Центральне відділення ЦНАПу знаходиться у Вознесенівському районі. Тут можна отримати консультації та різні адміністративні послуги, перелік яких нині збільшено. Таке рішення було ухвалено під час попередньої сесії міської ради. Тоді народні обранці підтримали рішення про визначення переліку адмінпослуг. Зокрема, їх кількість збільшила зі 155 до 183. Їх могло би бути більше, якщо б ми не виключали тих послуг, які урядом переводяться лише в надання в електронному форматі і які виключаються, як вже не потрібні, на рівні законів та затверджених порядків. Послуги нового органу, який створений, це у нас Державна інспекція архітектури та містобудування України замість ліквідованої ДАБІ. Кількість послуг у нас 12 за цим суб'єктом. Це послуги радіо та телебачення України. Нові таке у нас вперше. Послуги РАЦ було 3, тепер у нас їх 6. Ми, мабуть, єдине місто, яке надає кількість послуг з реєстрації актів цивільного стану в такому обсязі. Вперше ми запровадили послуги соціального характеру. Це у нас допомога по народженню дитини і компенсація пакунку малюка, грошова компенсація. Незважаючи на пандемію коронавірусу, робота запорізьких ЦНАПів не зупиняється ні на мить. Тут ви можете отримати професійну консультацію та пораду фахівців. Також скористатися найбільш розповсюдженими послугами, такими як вклеювання фотографій в паспорт або ж реєстрація дитини. Крім того, деякі з послуг ви можете отримати і в режимі онлайн.
У нас урядом спрощується доступ до надання адміністративних послуг. Це такий поступовий перехідний період, в якому частина послуг можлива для отримання через звернення саме до центрів надання адміністративних послуг. А разом з тим такі послуги, як реєстрація фізичної особи підприємця, вже можливо отримання її тільки в онлайн-форматі через портал «Дія». Нині в міській раді готуються до прийняття бюджету на наступний рік. Серед питань – розвиток запорізьких центрів надання адмінпослуг. Наразі фінансовим департаментом працюється питання щодо підготовки бюджету на 2022 рік. І розглядаються саме програми, які в обов'язковому порядку будуть фінансуватися. Я вважаю, що розвиток ЦНАПів, він безкоштовно, все ж йому, що можливо зробити власними силами, ми це все робимо. Але є такі питання, наприклад, по оновленню техніки, по запровадженню сервісів, по запровадженню послуг, які також потребують закупівлі спеціального обладнання. І ми наразі над цим працюємо. Ми бажаємо, щоб саме у нашому ЦНАП міста Запоріжжя надавалися послуги в повному переліку, який саме необхідний мешканцям та представникам бізнесу нашого. Зараз розглядається та доопрацьовується програма з розвитку підприємництва на 2022-2025 роки. Вона містить заходи, які направлені на підтримку малого та середнього бізнесу у Запорізькому регіоні. Це, зазначає Наталя Мила, вже друга довготривала програма у цьому напрямку. Вона більш направлена на підтримку місцевих товаровиробників, на промоцію місцевого бренду і на проведення заходів, які будуть пов'язані безпосередньо з фінансовою допомогою представникам бізнесу, що дуже актуально, особливо в період карантину. У нас було проведено вже ряд зустрічей по напрацюванням цієї програми з представниками різних бізнесів. Це і готельний бізнес, туристичний. Це у нас були запрошені для обговорення проєкту програми представники бізнес-асоціацій, бізнес-спільнот. Тому програма, вважаю, що буде більш дієвою і вона буде працювати саме на підтримку підприємців. Нагадаємо, ЦНАПи розпочали свою роботу у 2015 році. Тоді працювала лише одна філія. Нині вони представлені у кожному районі міста. Сьогодні філії забезпечують прозорість, відкритість та зрозумілість дій у сфері надання адміністративних послуг, дозволяють запоріжцям в комфортних умовах отримувати якісні послуги з мінімальними затратами часу. На черзі огляд бізнес-подій України та світу. «Укрспирт» змінив прибуток на збитки у розмірі 18 мільйонів гривень. Про це йдеться в даних Міністерства економіки, передає «Інтерфакс Україна». Виторг компанії за 9 місяців також скоротився майже на 39%, а валовий прибуток знизився в 4,4 рази. Приватизація спиртзаводів принесла держбюджету понад 1 мільярд гривень. Загалом в Україні приватизували 30 спиртових підприємств на загальну суму понад 1,7 мільярда гривень. Представники бізнесу всіх секторів економіки прогнозують подальше зростання цін на власну продукцію через подорожчання сировини. Про це відомо з даних опитування Національним банком підприємств у листопаді цього року. Вперше за 7 місяців з травня 2021-го індекс незначно знизився нижче нейтрального рівня. Цьому сприяло стрімке подорожчання енергоносіїв, дефіцит сировинних товарів, збільшення виробничих витрат та зростання захворюваності в Україні і у світі. Також погіршилися оцінки щодо зайнятості. Підприємства не очікують збільшення чисельності працівників. У будівництві мають найгірші очікування щодо найму, підприємства послуг зберігають нейтральні оцінки. Регіональні компанії погіршили оцінку бізнес-клімату на місцях. Про це свідчать результати опитування представників регіонального бізнесу, проведеного Європейською бізнес-асоціацією. Серед факторів, що стримують розвиток бізнесу, перше місце ділять корупція та бюрократія. З позитивних моментів порівняно з минулим роком у більшості регіонів покращилась оцінка транспортної інфраструктури, йдеться у повідомленні.
15 грудня 2021 року відбудеться четверта міжнародна конференція Ukrainian Israel Innovation Summit. Цього року захід присвячений 30-річчю дружби та розкриттю інноваційних перспектив співпраці між Україною та Ізраїлем. Цього року організатори розширили традиційну тематику саміту. Окрім технологічних інновацій, бізнес-співпраці, питань венчурного інвестування та залучення інвестицій, під час конференції будуть розглянуті такі актуальні теми, як просування бренду країни на міжнародній арені та концепція м'якої сили у жіночому лідерстві. До того ж, у рамках конференції вперше за 30 років дипломатичної дружби між нашими країнами відбудеться церемонія нагородження топ-30 творців ізраїльсько-українських змін, видатних ізраїльтян та українців, які зробили вагомий внесок у розвиток співпраці та партнерства між країнами. Інфляція в США зросла до максимуму за 40 років. Цю хвилю викликали споживачі, просто купуючи більше товарів. За підсумками листопада, інфляція у США прискорилася до 6,8%. За підсумками червня 82-го року вона становила 7,2%, передає Bloomberg. Найбільше внесок у загальну інфляцію зробили зростання цін на бензин, житло, продукти харчування та автомобілі. З 1 січня 2022 року в Україні всі фізособи-підприємці, які працюють зі споживачами, повинні встановити реєстратори розрахункових операцій. Минулого разу ми говорили про те, чи готові самі представники бізнесу запроваджувати касові апарати у своїй діяльності і що при цьому їх лякає найбільше. Тепер же з'ясуємо, які реєстратори краще обрати – класичні чи програмні. Так, чи залежить застосування РРО або ПРРО від системи оподаткування виду діяльності та місця її здійснення? Дане введення не стосуватиметься самозайнятих осіб та ФОПів першої групи з обігом трохи більше 1 мільйона гривень та без найманих співробітників. Та тих, хто не провадить розрахункових операцій взагалі, тобто працює тільки по розрахунковому рахунку з бізнесом і не має як таких касових операцій. У тих, хто досі не встановив РРО, лишається зовсім обмаль часу, щоб обрати, який саме РРО зареєструвати та навчитися правильно ним користуватись. Правове поле дозволяє використовувати два види РРО – класичні та програмні. Класичні існують ще з 90-х років. Це пристрої чи програмно-технічні комплекси, що схожі на банківські термінали або невеличкі принтери. Незважаючи на розміри та складність роботи, їх єдине завдання – видавати клієнтам фіскальні чеки. Програмні – це програма, що встановлена на смартфон, планшет, комп'ютер або ноутбук, за допомогою якої виконується та ж функція, що й за допомогою класичного РРО. Який вид розрахункових апаратів обрати – кожен підприємець вирішує самостійно. Але переваги програмного РРО видно неозброєним оком. Безкоштовний РРО від податківців розроблений для виконання базових функцій РРО, а саме фіскалізації розрахункових операцій та роботи з електронними чеками. У нього обмежений функціонал, який не передбачає інтеграцію з електронними системами автоматизації бізнесу. На ринку з'явилось чимало комерційних продуктів РРО. Скільки саме, достеменно не знають навіть у ДПС. Річ у тім, що відкритий код дає доступ чи не кожному можливість створити власний РРО та надсилати дані для звітності. Платні реєстратори дозволяють інтегрувати РРО в існуючі облікові системи, адмініструвати роботу всіх кас і касирів одночасно, створювати товари, групи, завантажувати товари з інших програм, змінювати ціни та надавати знижки. У багатьох випадках платні РРО розробили компанії, для яких це не основний напрям, він другорядний, а основний – це саме продаж власних електронних систем і автоматизації бізнесу. Якщо у вас невеличкий магазин чи кафе або салон краси, відповідно, не потрібна дорога і складна техніка. У цьому випадку ви можете скористатись програмним РРО і видавати чек просто з вашого смартфона за допомогою QR-кода, спеціального додатку через чат-бот або надсилати на електронну адресу клієнта. Якщо ж у вас уже є 1С чи власне CRM-система, не проблема, програмний РРО можна легко інтегрувати, оскільки він чудово підходить як для бізнесів з невеличкою кількістю чеків та товарних пропозицій, так і для малого бізнесу та навіть для тих, які мають власну облікову систему чи сайт. Чи можливо підприємцю автоматизувати замовлення у торгівлі? Це не тільки можливо, а й необхідно. Програмні РРО дозволяють зменшити витрати на придбання та обслуговування РРО в порівнянні з апаратними касовими апаратами. Основні переваги роботи з РРО – це те, що не варто купувати дороговартісне обладнання.
Зет-звіти будуть направлені в податкову автоматично після закриття зміни. Більше не треба друкувати звіти та зберігати їх. Всі дані будуть зберігатися в облаці. Можна продовжувати працювати навіть без інтернету. Якщо зв'язок з інтернетом або сервер податкової пропав, то ви все одно зможете продовжувати працювати, друкувати чеки. Після відновлення зв'язку усі чеки автоматично будуть передані до податкової. Вартість місячної підписки на комерційне ПРО від 90 до 150 гривень за кожну касу. Ціна сформована на підставі вартості обов'язкового обслуговування традиційних апаратних РРО, яка становить на сьогодні від 200 до 400 гривень на місяць. Розробники ПРО вирішили залучити клієнтів шляхом двократного зниження вартості місячної підписки, а деякі гравці пропонують продукт навіть безкоштовно. Спілка українців звернулася до уряду з пропозиціями про відтермінування або полегшення роботи з касовими апаратами. Але оскільки обов'язок використання касових апаратів для ФОП уже кілька разів переносився, відповідь, скоріш за все, буде негативна. Особливо з урахуванням того, що до завершення карантину податкова не зможе перевіряти і штрафувати підприємців. 16 грудня у Запоріжжі розпочнеться інкофорум. Цього року через пандемію коронавірусу він пройде у режимі онлайн. Захід буде присвячено обговоренню досягнень Запорізької області за 30 років незалежності України та формуванні візії розвитку регіону на найближче майбутнє. Організатори впевнені, форум стане комунікаційним майданчиком між представниками громад області, бізнесом та міжнародними організаціями задля сталого розвитку нашого регіону. Цьогорічний форум інтеграції і кооперації буде присвячений тим здобуткам, які є в Запорізькій області за роки незалежності. Ми будемо підводити певні проміжні підсумки того, чого ми змогли досягти під час проведення попередніх форумів, яким чином розвивалася область за останні роки, і закласти основи для розвитку на майбутні роки, тобто закласти певну візію того, як Запорізька область буде розвиватись. Ми хочемо показати, яким чином ті домовленості, які були досягнуті під час попередніх форумів, вплинули на розвиток нашого регіону, показати нові проекти, презентувати для громад нові можливості для залучення позабюджетного фінансування, тобто фінансування міжнародних організацій, а також закласти підвалини до активнішого розвитку таких рухів, як індустріальні парки та кластери. Надзвичайно велика кількість можливих виробництв, які пов'язані з тими умовами, які вже є в Запорізькій області. Ну, по-перше, ми є фактично центром Європи з електроенергетики. Ми можемо запропонувати розміщення будь-яких виробництв, підприємств, які споживають велику кількість електроенергії. Це наша конкурентна перевага. Друга конкурентна перевага, яка є притаманною Запорізькій області, це дуже значний кадровий потенціал з точки зору інженерних кадрів. Я знаю, що у деяких регіонів нашої держави, у інших держав, проблема саме з інженерами. Запорізька область – це все ж таки край інженерів, край машинобудівників, моторобудівників, край металургів. І насправді це дуже цінується в інших державах, коли розміщення підприємства одразу супроводжується залученням якісних кадрів. І наші заклади вищої освіти також високо цінуються, бо вони дають можливість навчатися таким кадрам. На цьому в мене все. Більше новин про розвиток бізнесу нашого регіону дивіться вже наступної програми. А з вами була Дар'я Назарова і тележурнал «Діло». Побачимось рівно за два тижні на телеканалі Z.